Інформаційну лінію марафону до півночі хроніку війни відстежують журналісти фактів СІТВ та Вікон СТБ. Доброї ночі. Кількість постраждалих у Херсоні збільшилася до 68 осіб, 18 людей у важкому стані, загиблих 10. Це все наслідки потужних обстрілів міста російськими загарбниками. Гатять з лівого берега по середмістю. Прильоти почалися близько 10 ранку, цілили у найбільш людні місця. Центральний універмаг, де нещодавно поновив роботу один із двох супермаркетів міста, у центральний ринок, житлові будівлі. Важко поранені, за свідченнями очевидців, були і біля Граксу. Після 16-ї ворог продовжує стріляти з мінометів та градів. Це відео фактам передали місцеві, які хочуть, аби уся країна побачила, як страждає місто. Росіяни не зупинили ані субота, ані переддень Різдва. Президент Володимир Зеленський назвав те, що сталося терором і убивством заради залякування та задоволення. Так само терористичним актом кваліфікували трагедію правоохоронці. Росіяни продовжують убивати навіть у переддень Різдва. Так, пані посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк відреагувала на масований обстріл Херсона російськими військами. В американському посольстві засудили чергову атаку росіян, назвавши її жорстокою і жахливою, особливо напередодні Різдва. Бріджит Брінк нагадала, що жителі Херсона і так дуже постраждали під час окупації. Та коли війська загарбників втікали з міста, залишили його без води та світла. Рашисти тримають у Чорному та Середземному морях 8 носіїв калібрів. Про це повідомляють Військово-морські сили Збройних сил України. У Чорному морі на бойовому чергуванні нині 11 ворожих кораблів. Три з них – носії крилатих ракет з 20 ракетами кожен. У Середземному морі 9 ворожих кораблів і з них 5 носії калібрів. Загальний залп – 72 ракети. Кілька російських кораблів також чергують в Азовському морі. Чому Росія не наступає, попри наявність живої сили, пояснює британська розвідка. Основний чинник, що обмежує наступальний потенціал, це нестача боєприпасів, пишуть розвідники в суботньому огляді. Хоч від жовтня Росія і збільшила сили за рахунок десятків тисяч резервістів, однак має обмежену кількість ракет далекого польоту, припускають британці. Також стверджують, що Росія навряд чи змогла збільшити запаси артилерійських боєприпасів настільки, щоб забезпечити широкомасштабний наступ на Україну знову. Служба безпеки України оголосила про підозру російському підполковнику Євгенію Зеленову, який 24 лютого на в'їзді до Харкова наказав стріляти по цивільних автівках. Тоді, в перший день війни, окупанти дісталися підступів Харкова. На Кільцевій влаштували мирним жителям справжнє пекло. Поранили двох людей, а одну жінку вбили. Вона разом з донькою намагалася проїхати в рідне село, однак окупанти відкрили вогонь на враження. Двоє російських солдатів були не згодні з наказом підполковника вбивати цивільних. І навіть намагалися захистити людей. Тоді Зеленов наказав розстріляти і їх. Наша Тетяна Доцяк зустрілася з дочкою загиблої, яка того дня дивом вижила. Як усе було? Далі в репортажі. Я тут спряталась. Тут нас обстрілювали. Танки були, от там стояли і воєнні обстрілювали. Це відео 29-річна Кароліна Перліфон зняла 25 лютого. Напередодні саме тут російські солдати розстріляли її маму. Вона ж дивом вижила. Коли Збройні сили України розгромили колону окупантів, приїхали забирати тіло. От тіло мами. Мамочка. Ірині Перліфон виповнився 51 рік. Завжди усміхнена, щаслива. Ось вона знімає на відео Кароліну разом із чотирилапим охламоном. Каролін, смотри на меня. Каролін. А це вже сама Ірина з улюбленим собакою. Чотирилапі були сенсом життя для всієї родини, розповідає донька. У них був розплідник на півсотні тварин. Родина мешкала в Бобрівці. Це село одразу за Харківською кільцевою. Звідси, немов на долоні, видно Харків. Саме сюди вже в перший день війни дісталася російська армія і влаштувала мирним людям справжній терор. Ми зустрічаємось із Кароліною у Полтаві. Тут вона живе, відколи змогла евакуювати тварин із села під Харковом. У перший день повномасштабної війни поїхали в місто запастися кормом. Поверталися об 11-й. На Кільцевій уже стояли російські танки. Почали сильні взриви, почали взривати. Ми поїхали, щоб спасти тварин, ну хоч когось вивезти.
Російські солдати перекрили дорогу. Вони були за метрів 50, коли відкрили по машині вогонь. Ми не думали, що нам по нам відкриють вогонь. Там я не знаю, може бути, остановлять, може там скажуть, що там подождіть. Щось таке, але не то, що зразу по нам почнуть стріляти. Раптом до них підбігли двоє військових і прокричали лишатися в машині небезпечно. Жінки вискочили з автівки і сховалися за сміттєвими баками поблизу чогось гаража. Я бачила, от будь-яка машина, яка їде, по ней открывают огонь. И один человек остановился, он открыл дверь, чтобы выйти, и начали просто стрелять. Разом із ними ховалися військові, каже Кароліна. Вони виявилися росіянами. Один із росармійців повалив Кароліну на землю, прикриваючи своїм тілом. У цей час її мама голосно закричала. Її поранили у голову. Надо мною били, получается, сразу же этого солдата. В него сразу попали. Я увидела, как он захрипел, как он повалился, потекла кров, это все на меня. Я готовилась к смерти реально. Довкола свистіли кулі, вибухали гранати. Кароліна думала, ось-ось прийдуть по неї. Я не знаю, живу я или нет. Просто папе не хочу пока пересылать сообщение. Если я вдруг не выживу, передайте ему, пожалуйста, что я очень люблю. Коли стрілянина стихла, Кароліна вирішила вибиратися. Другий, важкопоранений російський солдат, у якого були прострелені обидві ноги, благав забрати його з собою. Вони були настільки молоді, одному, наверное, там 18 или 19 лет було, второму чуть-чуть більше. Я чисто, по-чоловічески, я не могла оставити умирати чоловіка. Кароліна затягла пораненого російського солдата в машину та дісталася Харкова. Пізніше дізналася, його прооперували та передали СБУ. Під час допиту військовий розповів, тоді на Харківській кільцевій місцеві влаштували протест, вимагали пропустити їх через блокпост. І командир наказав розстрілювати всіх, хто буде намагатися прорватися. Сказали, туди треба, домой нам, на роботу некоторим, треба туди-то проїхати. Ну, замполіту це надоело. Він сказав, стріляти вже по-гражданськи. Разом із російським лейтенантом, командиром іншого взводу, вирішили рятувати цивільних, за що й постраждали. Подполковник заметив, що ми гражданських з лейтенантом спасаємо. Він віддав приказ стріляти по нам з лейтенантом і по ним. Лейтенанту спочатку прилетіло в каску, воно ще не пробило, потім йому сонну артерію вже. Російського лейтенанта Івана Леванкова поховали у Смоленській області без урочистостей. Спершу пропагандистські ЗМІ розказали про подію на Кільцевій як про геройський вчинок невідомого солдата, який загинув нібито захищаючи українських жінок від Збройних сил України. А вже влітку, коли Леванкова поховали, про лейтенанта написали лише замітку у соцмережі в групі «За врожай» без деталей загибелі. Служба безпеки України вирахувала, хто ж тоді наказав відкрити вогонь. Це підполковник Євгеній Зеленов, заступник командира з військово-політичної роботи 25-ї окремої мотострілецької бригади Західного військового округу Російської Федерації. Він вірно служить Путіну, брав участь у загарбницькій чеченській війні. Із псевдомиротворчою місією заходив в Абхазію. СБУ заочно оголосила йому підозру у порушенні законів і звичаїв війни, поєднаних з умисним вбивством. Йому загрожує довічне ув'язнення. Я очень надеюсь, что найдут его, и он ответит за все, что он сделал. Потому что стрелять по невинным людям, за что, за что пострадала я, за что пострадала моя мама. Тетяна Доцяк, Ігор Тембів, Факти СІТВ, єдині новини. Наші сили оборони готові до будь-яких варіантів розвитку подій на північному напрямку і проводять постійні тренування. Командувач об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв повідомив, що білоруси спрямували до однієї з ділянок кордону 3 батальйони – мотострілецький і 2 танкові. Докладніше у сюжеті Василя Сафінюка. За легендою навчань на один з об'єктів критичної інфраструктури готується напад ворога одразу з кількох напрямків. Буде виконуватись відбиття нападу ТРГ противника в визначеному районі. Щодо поданої інформації, кількість біля 10 чоловік. Наші сили оборони готуються відбивати напад ворожого десанту і диверсійно-розвідувальних груп. Ми тримаємо напрямок північно-західної сторони ЛЕП. Всі працюють злагоджено. Саме головне – це, щоб виконувались команди командира. Водночас до атаки безпілотників готуються і зенітники. Сумлінно
працюємо для того, щоб все відточити, як кажуть, без зупиночки, без затинок, без яких. Разом з відбиттям масованої атаки безпілотників наші воїни також переправлялися через річку. Незважаючи на ворожі обстріли, інженерні підрозділи швидко обладнали переправу. І ось вже перша самохідна установка заїжджає на понтон. Завдання артилерістів самохідних батарей – це перша напорва. Дуже-дуже швидко зайняти вогневі позиції, дуже швидко навестись, дуже швидко, чітко, без лишніх витрат снарядів відпрацювати. Такою ж ефективною, незважаючи на сніг, мороз і час доби, має бути і робота мінометників. І різниця номеру 86-87. Стоп. Другий, одну міну, вогонь! Міна! Міна! Такі злагоджені дії усіх сил оборони дають впевненість. Ми готові до будь-яких варіантів розвитку подій на північному напрямку, заявив командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Злагоджені і чіткі дії оборонців засвідчили їх готовність до адекватної протидії у разі, якщо ворог намагатиметься здійснити захоплення цього об'єкту. Але немає меж вдосконалення практичних навичок та умінь нашого особового складу. Василь Саф'янюк, «Факти ICTV», єдині новини. До Миколаєва зранку прибув потяг Святого Миколая. На пероні його зустріла сотня діточок з батьками. Таким багатолюдним перон Миколаївського залізничного вокзалу не був за весь час Великої війни. І батьки, і діти були у захваті від такого дійства. Цей святковий потяг вже побував на Донеччині та Харківщині. Наступна зупинка – у Херсоні. Для дітей київські актори розіграли невеличке святкове дійство. Святий Миколай вітав малечу прямо з потягу, а на пероні на діточок чекали подарунки. Залізниця зробила подарунок такий великий для наших діток. Діток дуже багато і мені кажеться, що всі дітки, які зараз є, повернулися, вони тут. Це проект ЮНІСЕФ «Укрзалізниці» і Міністерство закордонних справ. Ми підготували діткам подаруночки, все. Ми хочемо порадувати діток. Свято Миколая. Дитина дуже хотіла побачити на потяг. І ми прийшли. Він дуже любить малювати. Якраз йому буде і альбоми, і розкраски. Різдво Христове відзначатимуть в окопах та бліндажах по всій лінії фронту. Аби підняти бойовий дух побратимам, військовослужбовці 67-ї окремої механізованої бригади «ДУК» записали власне відео на всесвітньо відомий твір Миколи Леонтовича «Щедрик». До речі, саме в цьому підрозділі служить і боронить країну наш колега Тарас Корнеюк. Дуківці передали атмосферу побратимства та вірності традиціям, що наближає нас до перемоги. Щедрик, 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 щед
І наразі це все. Наступні новини вже за 15 хвилин, а марафон триває.